Моя доповідь стосується підготовки фахівців для сфери ерготерапії. Коли до класифікатора професій була внесена професія ерготерапевта, то ми зрозуміли, що перед нами постало дуже важливе завдання і величезна відповідальність. Ми мали досвіду у нас не було, так? Ми мали сформувати у студентів правильне уявлення про професію ерготерапевта, про ідентичність цієї професії, про її багатогранність, про пацієнтоцентричність і, звичайно, про заняттєву спрямованість. І ми, розуміючи те, що досвіду немає, ми прагнули запозичити цей досвід запозичити світовий досвід в такій підготовці. І ми розуміли, що це має бути окрема програма освітня вже на бакалаврському рівні, і, звичайно, що вона має бути створена на основі міжнародного досвіду, європейського досвіду. В тій програмі мають бути враховані виклики суспільства, запити суспільства на якісну ерготерапевтичну допомогу. І тому ми прагнули до співпраці із європейськими партнерами. Починаючи з 2018 року, викладачі нашої кафедри мали візити до університету Вівес, це Бельгія. Студенти наші брали участь у семестровому навчанні за програмою Erasmus+, таке тримісячне семестрове навчання. І оця наша співпраця, така активна співпраця, вона вилилася в те, що наприкінці 2019 року, на початку 2020 року, був запущений проєкт за програмою Erasmus+, рівня К2 «Укроти». Це абревіатура розвиток бакалаврської освітньої програми з ерготерапії. Про те, наскільки важливим цей проєкт був для України, є для України, розуміли європейські партнери, тому що з 90 проєктів, які подавалися на конкурс на той час, перемогу отримали лише 9, і в тому числі наш проєкт, який був підтриманий Європейською комісією і був профінансований. В реалізації проєкту взяли участь європейські партнери, це я вже називала, це університет прикладних наук Вівес в Бельгії, університет Порту в Португалії, і неурядові організації з Іспанії і з Румунії, і також три наших вітчизняних університети, це наш Хмельницький національний університет і Придніпровська державна академія фізичної культури та спорту. І також практикуючі фахівці, наші стейкхолдери, це реабілітаційний центр Модричі і благочинний фонд Карітас, який функціонує в Другобичі. Отже, наші партнери проєкту. І треба сказати, що проєкт наш мав кілька етапів. Завданням проєкту це було розробити бакалаврську освітню програму з ерготерапії з урахуванням міжнародних стандартів. Крім того, завданням проєкту було забезпечити матеріально-технічну базу для реалізації цієї програми, підготувати викладачів для того, щоб викладати за цією програмою, забезпечити університети літературою фаховою з ерготерапії. І фактично всі ці завдання на сьогоднішній день, можна сказати, що вирішені. Я хотіла би сьогодні з вами поділитися досвідом підготовки власне цієї бакалаврської програми. Це був перший етап нашої роботи, і в рамках цього ми провели два дослідження. Тобто ми хотіли оцінити потребу в необхідності створення такої бакалаврської освітньої програми. І для того, щоб оцінити ту потребу, ми мали би оцінити або, скажімо так, запланували проанкетувати студентів, які брали би участь в реалізації цієї програми, так?
і провести інтерв'ю із фахівцями, які мають професійний контакт з особами з обмеженнями життєдіяльності і які зацікавлені в розвитку ерготерапії. Тому що саме вони, ось ці фахівці, вони мають визнати наших фахівців, кваліфікацію наших фахівців, тому що вони, власне, будуть забезпечувати їх, ну, їх працевлаштовувати. І анкетування було охоплено 180 студентів, які навчалися на бакалавраті за спеціальністю фізична терапія, ерготерапія. І також інтерв'ю з фахівцями. Отже, перші три питання анкети для студентів були зосереджені на ерготерапії як професії. Наступні три питання – це були питання, які стосувалися ерготерапевтичної освіти. А в інтерв'ю з фахівцями були сформульовані 5 груп відкритих питань, які стосувалися їх погляду на систему охорони здоров'я в Україні та реабілітацію, зокрема, на їх розуміння ерготерапії, їх думок про те, якою має бути ця навчальна програма з ерготерапії, а також ми хотіли почути від них, які вони пропонують шляхи успішної реалізації цієї програми. І якщо дуже коротко я зупинюся на результатах анкетування студентів, і треба сказати, що для означення суті ерготерапії 96% студентів обрали твердження допомагати особам з інвалідністю брати участь у повсякденній діяльності. І 93% погодилися із твердженням реабілітувати людей, які потрапили в аварію. Як бачите, результати опитування в цьому напрямку свідчили про те, що студенти сприймали ерготерапію як така, що тісно пов'язана із фізичною терапією, тому що не було ще на той час розуміння. Щодо ступеня важливості певних характеристик чи навичок, які необхідні для успішного ерготерапевта, то студенти говорили, що їм потрібні були би навички, пов'язані із взаємодією з іншими людьми, навички, пов'язані з аналізом та розумінням поведінки людини, знання методів ерготерапії, суміжних наук, а також така навичка, як позитивне ставлення до людей з обмеженими можливостями. Окрім того, при анкетуванні студенти вказали, що вони віддали перевагу працювати з людьми, які мають порушення фізичного здоров'я. Знову бачите, звучить фізичне здоров'я. І найменш популярною цільовою аудиторією були, на їх думку, це особи з психічними проблемами та особи з інтелектуальною недостатністю. Це саме і є ця категорія осіб, які, з якими мають працювати ерготерапевти. Особи з переважно фізичними вадами сприймаються студентами як ті, хто отримав би найбільшу користь від кваліфікованих ерготерапевтів. Але цікавим є те, що тільки 18% студентів при анкетуванні віддають перевагу в роботі з людьми, які мають розумові порушення. І водночас 40% студентів погоджувалися з тим, що ці люди отримують велику користь від роботи з від допомоги ерготерапевта. І так само це стосується роботи ерготерапевтів із особами похилого віку. Тільки 25% студентів вважали, що вони могли би працювати з особами похилого віку в якості ерготерапевтів. І водночас більшість із тих студентів вважають, що літні люди будуть мати дуже багато користі від кваліфікованої ерготерапевтичної допомоги. Отже, зосередження на такому фізичному аспекті роботи ерготерапевта все-таки воно переважало. Щодо сприйняття студентами процесу навчання, то звичайно, що кожен із них вважав, що переважна більшість вважали, це 99%, погодилися із важливістю включення достатньої кількості практичних навичок в аудиторні практичні заняття, і 91% студентів були за практичну підготовку на робочому місці ерготерапевта. І факторами, які, на думку студентів, мають вирішальний вплив на вибір ними професії ерготерапевта, це є внутрішня мотивація студента, а точніше бажання піклуватися про людей, і обізнаність громадськості про те, що таке ерготерапія.
Якщо звернутися до результатів інтерв'ю, то аналіз проведених опитувань стейкхолдерів показав таких три широкі теми, які ми змушені були врахувати при розробці бакалаврської освітньої програми з ерготерапії. Це незадоволеність на той час існуючою системою охорони здоров'я і реабілітації, необхідність підвищити обізнаність громадськості з професією ерготерапевта, а також необхідність навчання, яке було б засноване на доказах ерготерапії. І на основі оцих результатів ми опрацювали ті результати дослідження, так, і були нами зроблені такі основні висновки, які були враховані нами під час розробки цієї освітньої програми. Перший висновок – це навчання повинно бути орієнтоване на практику. Звичайно, що це всім зрозуміло. Другий висновок – це залучення, важливість залучення до розробки навчальної програми осіб, зацікавлених у розвитку ерготерапії в Україні. З цією метою в кожному із наших університетів, які беруть участь у реалізації цього проєкту, були створені навчальні мережі, які виконували роль дорадчого органу. І в нас на планових зустрічах ми збиралися і обговорювали питання, як краще поширювати інформацію про ерготерапію серед населення і серед якнайбільшої аудиторії, якими є шляхи реалізації нашої програми. І третє – це є розширення фокусу ерготерапії, тому що ми бачимо, що студенти більше орієнтувалися на фізичні, на аудиторію осіб – це фізичні порушення. І чому так? Тому що цей фокус на фізичному аспекті все ще на той час, я думаю, що і сьогодні, він відповідає медичній моделі. Хоча наші результати вже демонструють таку, такий тонкий, ранню стадію тонкого переходу до біопсихосоціальної моделі, яка враховує здоров'я, яка не лише враховує здоров'я чи там інвалідність з фізичної точки зору, але також враховує фактори середовища та особистісні фактори. І треба сказати, що при розробці освітньої програми з ерготерапії ми зустрілися із викликами. Один із таких найсерйозніших викликів – це наш чинний стандарт на той час, який не передбачав спеціалізації. Так? І для того, щоб ми уникнули, скажімо так, якихось таких конфлікту, уникнули конфлікту між нашим стандартом і вимогами міжнародними, тому що освітню програму все-таки треба було ліцензувати Міністерстві охорони здоров'я, то ми в освітню програму включили всі фахові компетентності і програмні результати навчання, які передбачені нашим освітнім стандартом. І окрім того, ми включили ще додатково і фахові компетентності, і результати навчання, які стосуються лише ерготерапії. У зв'язку із регламентом часу я не буду їх зачитувати, тому що освітня програма розташована на сайті нашого університету, кожен може подивитися. Єдине, що я хочу зупинитися на складовій частині, на практичній частині, або, скажімо так, на практиках, які ми передбачили в нашій освітній програмі. Значить, всі ми розуміємо, що міжнародні стандарти, вони вимагають в освітній програмі підготовки фахівців з ерготерапії 1000 і більше годин практики. Тому ми передбачили в нашій освітній програмі 54 кредити ЄКТС на практику. Загальний обсяг практики – 54 кредити. Із них, знову ж таки, для уникнення конфлікту із нашим стандартом, ми передбачили всі практики, які передбачені нашим стандартом. Це клінічні практики з фізичної терапії, ерготерапії обсягом 24 кредити. І окрім того, ми додали практику безпосередньо з ерготерапії, яка обсягом 30 кредитів. Якщо врахувати, що практики з фізичної терапії та ерготерапії, які передбачені
стандартом, вони ну, спільні для двох спеціалізацій, то ми вважали, що тих 24 кредити можна поділити на половину, вийде 10, і плюс наших 30 кредитів, які відведені безпосередньо на практику з ерготерапії, це вже 42 кредити практики, а це відповідно 1260 годин, як вимагають мінімальні стандарти ерготерапевтів. Кожна із практик у нас по 6 кредитів, це практики спільні, для передбачені стандартом. І ось практики безпосередньо з ерготерапії, обсягом 30 кредитів, вони теж по 6 кредитів кожних. Що це за практики? Це клінічна практика з ерготерапії при фізичних порушеннях – 6 кредитів, при неврологічних порушеннях – теж 6 кредитів, при порушеннях розвитку, при психосоціальних розладах і клінічна практика з ерготерапії в геріатрії. Якщо розглянути структуру освітньої програми «Ерготерапія» в розрізі вивчення обов'язкових компонентів, а зокрема я хочу зупинитися на практиці, то з діаграми видно, що з кожним роком кількість годин, відведених на практику, збільшується. Якщо на першому році кількість практики становила 10% від загальної кількості кредитів ІКТС, то на другому році це вже було 14%, на третьому році це вже буде 55% і на четвертому році це буде 57% від загального обсягу кредитів навчання. Освітня програма наша, ми її створили, ми її проліцензували в Міністерстві освіти і вже маємо цього року випуск першого курсу студентів за цією освітньою програмою на бакалавраті. Удосконалюємо нашу програму у зв'язку з тим, що тепер вже є спеціалізації. Ми вважаємо, що наша робота в цьому проєкті – це теж був певний вклад в те, що спеціальність фізична терапія, ерготерапія вже має окремі спеціалізації на фізичну терапію і ерготерапію. І хочу, на жаль, через регламент я не включила сюди слайди із тою матеріально-технічною базою, яка в нас є зараз завдяки участі у нашому проєкті. Я ще буду, думаю, мати можливість познайомити аудиторію із цією базою. Тільки хочу сказати, що в рамках проєкту нам було виділено Європейським Союзом кошти на закупівлю спеціального обладнання навчального з ерготерапії. І нам придбано обладнання на суму 80 тисяч євро. Це великі гроші, це велика кількість обладнання. Насамперед, ми створили в нас адаптовану кухню. Кухня адаптована, яка створена за принципом універсального дизайну. І це кухня, ну, вона збудована так, що там враховані всі необхідні елементи для того, щоб людина, яка, наприклад, пересувається на кріслі колісному, щоб вона могла сама себе обслужити, щоб вона могла собі і їсти приготувати, і переміщуватися, мала доступ до всіх елементів. Скажіть, будь ласка, як ви забезпечуєте кадрове забезпечення по відношенню до програми? По відношенню до програми, ну, дивіться, у нас серед викладачів кафедри є 5 викладачів, які мають освіту магістра фізичної терапії, ерготерапії. Ну, це не 100%, але велика кількість. В нас є практикуючі фахівці з ерготерапії і з фізичної терапії. Ну, і є, звичайно, такі, які не практикують, так як я, які мають вести всю паперову роботу і так далі. Тому що, якщо б ще працювати, то просто немає часу. Добре, дякую. Так, дякую.